Ветерани настільного тенісу Сумщини помірилися силами. Грали чоловіки віком від 35 і до 65 років. Участь взяли представники практично усіх районів області. Але тільки три команди повезли додому нагороди. Грають вже восьмий рік поспіль. Всі поважні з чималим життєвим і спортивним досвідом. Утім, запал і настрій – юнацькі. Чи не кожен мріє про золото? В минулому році я брав участь, але не переміг. В цьому році постараюсь перемогти. Я привіз команду, настрої. Склад учасників, дивлюся, досить сильний, але сподіваюся, що успіх буде на нашій стороні. Аби дійти до фіналу, мали пройти по кілька кіл. Зокрема, помірятися влучним китком із кожним суперником у залежності від свого віку. Оцінка буде відбуватися в кожній возрастній категорії по круговій системі. І не так-то просто буде виграти призові місця. За підсумком балів, цьогоріч скарбнички нагородами поповнили команди Сум, посіли перше місце, конотопчани стали другими, а тенісисти з Охтирки дістали ветеранську бронзу. Ксенія Середа, Віктор Лапченко. На часі спорт.